Спочатку існував тільки вічний і безмежний темний хаос. Але у ньому зародилось джерело. Світло, яке проявилось, дало життя землі. Так виникли безсмертні боги стародавньої Греції. Серед могутніх титанів, величезних циклопів, сторуких велетнів, тяжких примар та інших загадкових істот створювали свої історії відважні і сміливі герої, здатні на величні подвиги. Так і з'явилися міфи та легенди стародавньої Греції. Факультет біомедичної інженерії номер 11. Гермес Андрій В'яхірєв, інженерно-хімічний факультет номер 15. Посейдон Єгор Сусленко, факультет електроніки номер 9. Аполлон Артем Сидоренко, інженерно-фізичний факультет номер 7. Геракл Олександр Гаркуша, теплоенергетичний факультет номер 4. Оріон Павло Колбешкін, факультет лінгвістики, номер 14. Геліос Дмитро Матухно, факультет соціології і права, номер 2.
Ахіллес, Владислав Лукашевич, факультет менеджменту та маркетингу номер 10. Прометей, Нікі Аїд, Олександр Задоянчук, видавничо-поліграфічний інститут, номер 16. Ось і він, Прометей, Нікіта Татовенко, інститут прикладного системного аналізу, номер 6. Персей, Фарбот Наєбі, факультет біотехнології та біотехніки, номер 19. Діоніс Євген Якуш, номер 17, хіміко-технологічний факультет. Сатир Володимир Говорун, фізико-технічний інститут, номер 13. Мідас Андрій Мацепура, факультет авіаційних і космічних систем, номер 3. Тесей Максим Запорошенко, інститут енергозбереження та енергоменеджменту, номер 12. Арес Богдан Перфілов, факультет енерготехніки та автоматики, номер 1. ГФС Андрій Лейко, інститут телекомунікаційних систем, номер 8. Медуза Горгона Антон Приходько, номер 18, механіка, машинобудівний інститут. Ікар Владислав Пешта, факультет прикладної математики, номер 5.